6 квітня на календарі, в ефірі інформаційна програма «Час. Вечір. Добрий». Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Інфекція забрала життя. Перша смерть від коронавірусу на Закарпатті. Посилили контроль, перевірка самоізольованих. Ситуація на кордоні. Їдуть додому. Перерахунок пенсій. Офіційні роз'яснення. На Закарпатті загинула перша пацієнтка з COVID-19. В Віршаві сьогодні вночі померла 71-річна жінка, в якої раніше був діагностований коронавірус. Останні кілька днів жінка була на апараті штучної вентиляції легень. Наразі у 35 закарпатців методом ПЛР підтверджено діагноз коронавірусної інфекції. Двоє знаходяться у тяжкому стані. Про це повідомляє прес-служба Закарпатської ОДА. Тим часом пацієнтка з Мукачева, в якої першою зафіксували COVID-19, вже одужала і її виписали з лікарні. Яка ситуація з карантинними заходами наразі на Іршавщині та чи дотримуються громадяни цих обмежень, дивіться далі. Кілька днів тому ми повідомляли про жительку Іршавського району, в якої діагностували коронавірус. Проведені експрес-тести були негативні, однак ПЛР-діагностика COVID-19 підтвердила. Сьогодні вночі жінка померла. Основне питання, яке дуже тривожить людей, це питання те, що жіночка, вона була протестована на експрес-тестами, і в неї не було виявлено коронавірусної інфекції. Причому робили їй біля 2 разів тест. Але в цей час з нею спілкувалися, вона лежала в кардіології, спілкувалися кардіологи, спілкувалися медичні сестри, потім вона лежала в реанімації. За цей час з нею контактувала чимала кількість осіб. Окрім того, син померлої лікар, і він також спілкувався з багатьма пацієнтами. Зараз важко сказати, скільки людей з нею спілкувалося. Тому воно виявиться тільки тепер, беруть біологічні мазки, беруть зразки, і це все буде направлятися у Ужгород для відповідного тестування, ПЛР-тестування в лабораторії області. Сьогодні повинні брати, я казав, щоб сьогодні-завтра, чим скорше взяли від працівників кардіології, потім, відповідно, працівники поліклініки, а від жителів Приборжавського села, звідки є, з коло осіб, які спілкувалися, зразки відібрані і, наскільки мені повідомлені, вже або відвезені, або по дорозі в Ужгород. Складність в тому, що на результати треба чекати кілька днів. Разом з тим є ще кілька неприємних питань, які стосуються померлих від COVID-19. Безумовно, готуємося. На кладовищах, в принципі, із працівниками комунального господарства, із начальником, ми приблизно визначили місця, де будуть здійснені поховання. Значить, є в нас підготовлена і відповідна невелика й техніка. Щодо самої процедури поховання, є відповідна вказівка з Києва. Поки що воно звучить таким чином. Людину з морга будуть забирати, уже готову до поховання. По тій інформації, що доведена до нас, медицина має підготувати людину відповідним уже, скажімо так, чехлові або мішкові. Тому як це буде сприйматись населенням, я не знав. Проте до таких випадків варто бути готовими. Разом з тим, аби звести до мінімуму можливість інфікування на території Іршавської ОТГ, вже почали посилювати карантинні обмеження. Ще в суботу закрили ринок, хоча чимало людей протестували проти такого рішення. Також про жорстке дотримання всіх обмежувальних умов попередили магазини. Більше стежити за безпекою своєю і довколишніх закликають і громадян. Іршавчани до посилення карантинних обмежень здебільшого готові. Обов'язково треба. Ми повинні себе захищати. Раз пандемія у світі, значить, не дивлячись на те, чи вона є в Іршаві, чи не є, хоча вже зафіксовано, ми повинні себе захищати і своїх рідних. Ви готові, якщо щодо посилення? Звичайно, звичайно, обов'язково. Я готовий. Не знав вам навіть, що сказати, мені сказати, що ні. Бо люди і так того всього не дотримують. Не готові? Ні. І насамкінець хочеться закликати всіх жителів ОТГ та області загалом дотримуватись умов самоізоляції, використовувати засоби індивідуального захисту та без нагальної потреби не виходити з дому. В понеділок в Ужгороді відбувся брифінг щодо захворюваності в області на COVID-19.
Як повідомив Олексій Гетьманенко, станом на ранок 6 квітня в області зареєстровано 35 випадків коронавірусної інфекції. Одна жінка померла. В обласній інфекційній лікарні знаходиться зараз на лікуванні 11 чоловік. Значить, і одна смерть є в Закарпатті, і дві жінки у важкому стані знаходяться в інфекційній лікарні. Значить, людина, яка померла, вона знаходилася в Іршавській районній лікарні. Ми не могли її транспортувати, тому що її стан був такий, який ми не могли транспортувати. Значить, людина, наскільки мені відомо, хворіла і звернулася з біллю в грудях, стосовно вона хворіла ішемічною хворобою серця. Ці двоє важко хворих, які є в інфекційній лікарні зараз, вони також хворіли онко і знаходяться після хіміотерапії, і тому їхній стан важкий. На сьогоднішній день в Закарпатті є 18 груп, які приймають проби. В даний момент є працівники МОЗа у нас, які перевіряють стан готовності наших медичних закладів до боротьби з цим вірусом. Ужгородський міський голова розповів про стан хворих ужгородців, яких виявили коронавірусну інфекцію. На сьогоднішній день 11 хворих перебуває в обласній інфекційній лікарні, з них 4 ужгородці. Це жінка, це працівниця банку, і сім'я – це диякон, і його батько, і мати. З слів самого диякона, 8 березня він останній раз був в церкві. Фактично його мати онкохвора, він з нею був на лікуванні в Києві. Тому зараз встановити джерело контактів або джерело, де вони підхватили, так можна сказати, цей COVID-19, зараз важко встановити. Вони дали контакт коло осіб, це 6 чоловік, зараз нікого не підтвердилося. Тести не дали позитивний висновок. Медики та прикордонники наразі працюють у посиленому режимі. Самі ж громадяни, які перетинають кордон, повинні дотримуватись самоізоляції, адже місць для перебування їх в обсервації просто немає. Контролювати їх будуть правоохоронці. За порушення правил карантину їм доведеться платити штрафи. Коли там за ніч 500 чи 1000 осіб переміщуються через митний пост, наприклад, Захончоп або Вижний Німецький Ужгород, і практично таку кількість людей розмістити в місті неможливо. Тому вони дають свої дані прикордонникам, які відповідно заносяться разом з декларацією і передаються правоохоронним органам на ці місця, чи з допомогою міських голів, чи голів сільських рад, де вони зазначають своє місце проживання, де вони будуть на ізоляції цих 2 тижні. Тому що зробити обсервацію в місті такій кількості громадян, які пересікають митний кордон нашої країни, Чоп, Ужгород, фізично неможливо. Тим часом в Ужгороді комунальні служби продовжують проводити дезінфекцію житлових будинків, ліфтів та вулиць. А самих мешканців закликають дотримуватись карантину та не забувати про засоби індивідуального захисту. В Україні вироблятимуть ПЛР-тести для виявлення коронавірусу в обсязі від 2 до 7 тисяч щоденно. Виготовлення тестів в Україні допоможе жителям, в тому числі закарпатцям, не витрачати зайвих коштів. Про виробництво тестів Україною заявив заступник голови Офісу президента, секретар Координаційної ради з протидії поширенню COVID-19. До цього Україна імпортувала ПЛР-тести з Китаю та Південної Кореї. А головний санітарний лікар України Віктор Ляшко казав, що вітчизняні виробники тест-систем для виявлення коронавірусу найближчим часом вийдуть на серійне виробництво. Закарпатські приватні лабораторії станом на понеділок, 6 квітня, діагностування на COVID-19 не проводять. У розмові з нашими журналістами керівники приватних лабораторій області, які в тому числі здійснюють ПЛР-діагностування, зазначили, наразі не мають умов та можливостей, щоб здійснювати діагностування на коронавірус, адже потрібно вирішити питання забору матеріалу та належних умов, згідно рекомендацій МОЗ. Наразі ведуть перемовини з Департаментом охорони здоров'я ОДА, проводять консультації з київськими фахівцями. Щойно будуть готові здійснювати діагностику, повідомлять широкому загалу.
Також варто додати, сьогодні на Закарпатті працює комісія МОЗ України, яка вивчатиме рівень готовності закладів охорони здоров'я області до протидії COVID-19. Фахівці працюють в усіх регіонах України. На підставі висновків роботи комісії будуть розроблені методичні і практичні рекомендації для кожного регіону, які дозволять посилити можливості боротьби з поширенням вірусу. Сьогодні відбувся плановий онлайн-брифінг щодо заходів з протидії поширенню коронавірусної інфекції за участі заступника міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшко. Під час брифінгу не лише прозвітували про ситуацію в Україні, а й роз'яснили необхідність дотримання правил карантину та наголосили, як каратимуть тих, хто цих правил не дотримується. Більше у наступному сюжеті. Плановий брифінг щодо заходів із протидії поширенню коронавірусної інфекції розпочали із статистики поширення хвороби в Україні 5 квітня. За вчорашній день нас офіційно зареєстровано нових 68 випадків коронавірусної хвороби. Всього було розглянуто 373 підозри на коронавірусну хворобу. Одужало за минулий день 3 особи. Померло 6 осіб. Сьогодні почали діяти посилені заходи карантину. Постановою визначено, що на самоізоляції мають перебувати люди старші 60 років. Я наведу декілька прикладів з вчорашньої статистики по летальності. Вчора помер чоловік 71 рік, чоловік 60 років із серцево-судинними захворюваннями, жінка 84 роки з супутньою патологією, чоловік 77 років із серцево-судинними захворюваннями. У людей старше 60 років, на жаль, в Україні в більшості є хронічні захворювання. Ці хронічні захворювання призводять до несумісних з життям станів, коли приєднується коронавірусна хвороба. Віктор Ляшко розповів, які алгоритми тестування на коронавірусну хворобу станом на сьогодні. Якщо у вас є певні симптоми, які свідчать про можливість і наявність розвитку коронавірусної хвороби, ви повинні зателефонувати до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар – це тільки лікар може поставити діагноз і тільки лікар може прийняти подальше рішення, що робити хворому і які його подальші дії. В більшості випадків лікар сам зателефонує до мобільної бригади і направить мобільну бригаду для забору зразків, для того, щоб в подальшому продіагностувати і встановити коронавірусну хворобу. Якщо ж у вас немає підписаної угоди із сімейним лікарем, необхідно в разі виявлення симптомів хвороби телефонувати за номером швидкої допомоги 103. Після цього, коли відбираються зразки, приймається клінічне певне рішення. Або хворого госпіталізують до стаціонару, або хворий продовжує залишатися вдома під медичним спостереженням лікуючого лікаря. В інших випадках займатися самолікуванням заборонено, оскільки це може призвести до несумісних з життям ускладнень. Одне із питань під час брифінгу стосувалося дезінфекції у таксі. Зокрема, про холодний туман, яким таксисти дезінфікують свої машини. Ми рекомендуємо використовувати тільки ті засоби і методи дезінфекції, як поточної, так і заключної, які використовують зареєстровані в Україні дезінфікуючі засоби. Як в разі, якщо в холодному тумані використовуються засоби для дезінфекції, які внесені до реєстру дезінфікуючих засобів, їх можна використовувати для дезінфекції автомобілів, приміщень, поверхонь і інших матеріалів. Також пояснили, як відбувається процедура поховання людини, померлої від коронавірусу. В наших сьогоднішній день рекомендаціях прописано, що в разі значного виділення фізіологічних рідин з тіла померлої людини, вона повинна бути вкладена в герметичний мішок, після цього вкладеться в труну, і всі, хто контактує з тілом хворої померлої людини, повинні бути одягнуті в засоби індивідуального захисту. В першу чергу це водонепроникні ізоляційні халати, рукавички. В подальшому, якщо є можливість утворення бризг і аерозолю, кожен повинен мати, хто контактує з тілом, захисний щиток або окуляри і засоби захисту органів дихання – це респіратори з класом захисту не нижче FFP2. В Україні фіксують найнижчий рівень тестування у Європі – 115 осіб на 1 мільйон населення. Тож чому у нас не проводять тотальне тестування ПЛР-тестами населення? Ми повинні розуміти, що Європа вже на 15-20 днів попереду в розвитку епідемії. Тому ми сьогодні знаходимося і дивимося динаміку і розвиток сценаріїв, які відбувалися в Італії, в Іспанії, в Франції.
Якщо ви проаналізуєте кількість тестувань, які проводились в країнах Європи в той період часу розвитку епідемії, в якій знаходиться Україна, то в Україні не набагато менше кількості тестувань, які здійснюються і проводяться в інших країнах. Тестів, за словами Віктора Ляшка, також вистачає. Сьогодні ми маємо близько 250 тисяч тестів для ПЦР-діагностики, тому питання з тестуванням не є проблемним, Україна готова тестувати. Віктор Ляшко наголосив, що вже на наступному тижні мають з'явитися українські ПЛР-тести у кількості 20 тисяч ПЦР-систем. 6 квітня вступають у дію нові обмеження Кабінету міністрів України у зв'язку з епідемією коронавірусу. Зокрема, запровадили правило носити з собою документи, що посвідчують особу. Наявність у людини документів дозволить перевірити, чи не мусить вона бути на самоізоляції або ж в обсервації. Також це дасть можливість органам правопорядку застосовувати адміністративну відповідальність за порушників правил карантину. В постанові номер 211 йдеться, що в усіх громадських місцях ви маєте бути в масці чи респіраторі. Варто додати, громадське місце – це частина будь-якої споруди, яка доступна або відкрита для населення, в тому числі за плату. Під'їзди, підземні переходи, парки, сквери, дитячі майданчики, стадіони, зупинки транспорту, ліфти, державні установи, медичні установи та інше. Однак перелік громадських місць може бути розширений органами місцевої влади. За порушення правил карантину передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо ви порушуєте санітарні правила та норми щодо запобігання інфекційним захворюванням, може бути і кримінальна відповідальність. Діти до 14 років рекомендовано виходити на вулицю тільки у супроводі батьків чи опікунів. Відвідування парків, скверів, зон відпочинку, лісопаркових та прибережних зон забороняється. Дозволяється лише у випадку, якщо вам потрібно вигуляти домашню тварину або через службову необхідність. На Закарпатті поліція перевіряє, чи дотримуються краяни карантину. Упродовж неділі патрульні інспектують місця скупчення людей в Ужгороді та Мукачеві. Зокрема, вони відвідали зони відпочинку, парки, сквери, а також місця релігійних зібрань. Інспектори провели роз'яснювальну роботу з населенням та попередили про ризики масових зібрань. Громадяни з відповідальністю поставилися до закликів поліцейських щодо дотримання режиму карантину. На Закарпатті посилили контроль за людьми, які самоізолювались після повернення за кордону. Дільничні інспектори поліції відвідують таких людей, перевіряють, чи дотримуються вони умов карантину. Із самоізольованими спілкуються при відчинених дверях та на відстані 2 метрів. Тож, чи не порушують правила, громадяни дивіться у сюжеті. Залишиш будинок – заплатиш штраф. На Мукачівщині інспектори поліції разом з органами місцевого самоврядування посилили контроль за тими, хто знаходиться на самоізоляції після повернення з-за кордону. Нікуди не виходити, самоізоляція, видержка 14 днів. В разі чого звертаєтеся по телефону. Добре, добре. Пан Юрій каже, розуміє, наскільки ситуація може бути небезпечна. А тому після повернення з-за кордону правила карантину не порушує, з дому не виходить. Приїхав з Будапешта, знаходжусь на карантині 3 дні. Так все нормально, здоров'я, добре. Ні на що не жалуюсь. Із самоізольованими спілкуються при відчинених дверях на відстані 2 метрів. В цілій Україні карантин. Самоізольованих, які особи повернулися з-за кордону, мають знаходитися на самоізоляції 14 днів. Ну і ми, можу сказати, щоденно нам надходять списки, ходимо по декілька осіб, по можливості перевіряємо, чи вони вдома є. Майже 130 осіб у селі Великі Лучки в останні дні повернулись додому із інших країн. Усі про карантинні заходи попереджені, як і про штрафи, які вони можуть сплатити в разі невиконання умов самоізоляції. У зв'язку з посиленням карантину, з посиленням надзвичайної ситуації, з підняттям рівня захворюваності, виявлення захворювання в Закарпатській області, ми сьогодні проводимо рейд спільно з працівниками поліції стосовно людей, які перебувають на карантині або в самоізоляції вдома. І дивимося, чи здійснюють вони якусь прогулянку по вулиці або у магазин. Як виявляється, що практично 85% людей знаходяться вдома, вони є самосвідомі. У разі виявлення фактів порушення умов самоізоляції, співробітники поліції притягують порушників до адміністративної відповідальності. Без масок не заходити. У Мукачеві охоронці місцевих супермаркетів вже не впускають краян до громадських закладів без засобів захисту. Більше про те, що знають про нові обмеження місцеві жителі та чи їх дотримуються, дивіться далі. З 6 квітня в Україні запрацювали посилені карантинні обмеження. Відтепер на вулицю не можна виходити без документів, а в громадських місцях запроваджений масковий режим.
Більше про заборони та відповідальність, що передбачена за їх порушення, дивіться далі. З метою убезпечення життя та здоров'я громадян від COVID-19 влада України продовжує посилювати карантинні обмеження, які відповідно до постанови Кабінету міністрів від 2 квітня номер 255 діятимуть в країні з 6 по 24 квітня. Тож від сьогодні. Вводиться обов'язкова обсервація всіх без виключення осіб, які прибувають в Україну терміном на 14 днів. Ще одне обмеження і посилення заходів по розірванню ланцюжку захворювання. Ми прийняли постанову, якою забороняється пересуватись по вулицях більше, ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись. Хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Крім того, уряд наказав дотримуватися режиму самоізоляції всім пенсіонерам старше 60 років. Також постановою заборонено виходити з дому без документів, що посвідчують особу, перебувати у громадських місцях дітям до 14 років без супроводу дорослих та всім українцям без вдягнутих засобів індивідуального захисту, респіратора або захисної маски. Треба розуміти, що громадське місце – це місце скупчення людей. Тобто всі ці місця не будуть жодними громадськими місцями і без індивідуального захисту не є порушенням. Вулиці не є громадським місцем. Громадським місцем є торгівельні якісь зали, зупинки, автобусні зупинки, якісь інші збори людей. Також це під'їзди, підземні переходи, парки, сквери, дитячі майданчики, стадіони, ліфти, державні чи медичні установи. Але список громадських місць може бути розширений органами місцевої влади. Тому уряд наполегливо рекомендує перебувати на вулиці у масці, оскільки будь-якої миті можна опинитись на території, що підпадає під визначення громадське місце. За порушення норм карантину представники патрульної поліції мають право складати протоколи. За статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення, порушення правил щодо карантину людей. Не виконують ці приписи своєї постанови Кабінету міністрів, є відповідальність, передбачена в вигляді штрафу, і складає 17 тисяч гривень. Угу. Тобто особа, якщо буде виявлена працівниками поліції або Нацгвардії, яка не виконує ці приписи, відповідно буде притягнена до адміністративної відповідальності. Однак на місці складається тільки протокол, сам штраф приймає суд. За інформацією прес-служби управління патрульної поліції в Закарпатській області, наразі поліцейські проводять профілактичні бесіди. Ми ж вирішили поцікавитись у мукачівців, що вони знають про нові обмеження та чи дотримуються їх. Дві неділі перший раз вийшла на базар, а так я вдома. Я не в масці? І в масці, і той, тому що у мене онуки привозять, а сьогодні так вийшло, що мусила я вийти в город. Так що, а так, маска, рукавички. У мене є посвідчення пенсійне, яке там ці дані вказані. Так що. Ну так, паспорт при собі мати не виходити, вище 60 років. Тобто ми теж допомагаємо своїм родичам, не дозволяємо їм, щоб вони виходили. Закупки робимо самі, оберігаємо. Це ж саме основне здоров'я наших рідних. А чи пускаєте людей від сьогодні без масок? Чи виключно в масках? Сугубо в масках. Без масок я відправляю. Я не пускаю масок. Тобто в громадське місце вони без масок зайти вже не можуть? Це вже цілий тиждень ми так робимо. Не пускаю. Знаю, що без маски не можна ходити і взагалі пенсіонерам не можна гуляти. Просто так. Я із банка йду, карточку забирала і все. І не гуляю. А так для себе маєте паспорт? Маю паспорт. Редакція М-студіо наполегливо просить всіх дотримуватися карантину, виходити з дому лише у вкрай важливих випадках з документами та засобами індивідуального захисту. Дехто може сказати, що раніше згадана постанова про посилення карантину обмежує права і свободи громадян. Але це поняття спірне, адже її ввели з метою збереження життя і здоров'я українців, що є найбільшою цінністю. І так як постанова є чинною, то її потрібно дотримуватись. Угорщина зробила безкоштовними парковки, щоб люди більше їздили на авто під час епідемії. Так уряд хоче знизити рівень користування громадським транспортом під час епідемії. Про це йдеться на сайті уряду Угорщини. Дотримання безпечної відстані між людьми є одним з найважливіших засобів стримування епідемії коронавірусу. Оскільки в громадському транспорті це неможливо або можливо лише в обмежених масштабах, важливо, щоб ті, хто може, могли використовувати свої автомобілі, повідомив прем'єр-міністр Віктор Орбан. За його словами, в інтересах врегулювання ситуації в неділю уряд видав указ, згідно з яким 6 квітня парковка в громадських просторах в Угорщині буде безкоштовною.
До слова, станом на ранок понеділка в Угорщині підтверджено 744 випадки захворювання на коронавірус, в тому числі 11 за останню добу. В результаті хвороби померли 38 людей. З 28 березня в Україні закриті усі міжнародні пасажирські сполучення до кінця карантину. Проте люди з різних країн продовжують прямувати на батьківщину. 7 квітня правила перетину та обсервації, зокрема, зміняться. Проте як саме, наразі невідомо. Прикордонники поки не коментують. Яка ж ситуація на українсько-угорському кордоні, моніторили наші журналісти. Ірина Ковальчук з пункту пропуску Тиса з подробицями. 10 ранку. На українсько-угорському кордоні в пункті пропуску Тиса доволі спокійно. Якраз позаду мене стоїть автобус «Електрон», де майже півсотні українських громадян очікують посадки, аби дістатися до української сторони. По цей бік кордону близько 10-15 легкових автівок із десяток мікроавтобусів очікують їх, очевидно, аби розвезти у різні куточки України. Крім «Електрона», ще 7 менших автобусів курсують кордоном, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Українці, які перетнули кордон, кажуть, на угорській стороні натовп, кілька тисяч людей в черзі. Більшість у масках, проте не всі. Ні про яке збереження дистанції мова не йде. Тисячі, тисячі. Ми нарахували на тисячами. Куди ви тепер їдете? До Рахова. До Рахова? Побажайте нам удачі. А просто ізоляцію записали? Так, на дві неділі. Так, попутка. Дорого. 500 євро. З Чехії. 25 гривень. Ми на Коломию, Івано-Франківська область. А чим? Будемо щось шукати. Мусимо сидіти вдома. Якщо питання плати за перетин кордону врегулювали, люди кажуть, платили по 25 гривень, то подальше транспортування по регіонах країни досі не врегульовано. Біля самого пункту пропуску на українців чатують водії, охочі підзаробити. Таксі, легкових автівок, мікроавтобусів. Адже, аби дістатися додому, готові платити, скільки скажуть. Ищем. Никого. Группа есть в Вайбере. Ну, либо смотреть в группах, либо сейчас здесь. Еще не знаю. Ну да. Усі опитані на кордоні запевнили, що дотримуватимуться двотижневої самоізоляції. Проте практика показує, що не всі люди чемні і порушників по всій країні вистачає. Варто додати, жоден з водіїв коментувати про вартість перевезень, дотримання вимог карантину, дезінфекцію автобусів не схотів. Більшість втікали від камери. Будь ласка, не знімайте. Інтерв'ю ніяк я не даю, я приїхав прогулятися, подихати свіжим прикордонним повітрям. 3076 осіб за вихідні перетнули пункт пропуску Тиса, з них на автобусах – 2630. Станом на 11 ранку 6 квітня на в'їзд в Україну на лінії кордону очікували ще 130 чоловік. Інформацію надали у прес-службі Чопського прикордонного загону. А от коментувати про зміни у перетині кордону, які вступають у дію від завтра 7 квітня, відмовилися. Тому наразі невідомо, що саме зміниться у діях прикордонників. Як буде відбуватися подальше транспортування людей? Чи буде супровід поліції? Яким чином забезпечить обсервацію? І де саме на Закарпатті визначені пункти обсервації. Офіційної інформації станом на другу половину дня понеділка не оприлюднено. Києво-Печерська лавра до закінчення національного карантину звершуватиме богослужіння у закритому режимі. Про це йдеться на сайті Києво-Печерської лаври. Через поширення коронавірусної хвороби в Свято-Успенській Києво-Печерській лаври до офіційного закінчення національного карантину богослужіння будуть проводитись в закритому режимі з онлайн-трансляцією, без участі парафіян і прочан. Як пізніше повідомила релігійна інформаційна служба України, у 58-річного настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита УПЦ МП Павла Лебідя виявили коронавірус. Три дні тому митрополиту стало зле. Пізніше в нього діагностували коронавірусну хворобу COVID-19. Російські дипломати намагаються використати ситуацію з COVID-19 для просування пропагандистських меседжів, а також розвалити Європейський Союз. Про це в інтерв'ю заявив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, коментуючи спробу Росії провести через Генасамблею ООН проект резолюції щодо коронавірусу. Також Кислиця звернув увагу за позицію ЄС щодо російського проєкту. ЄС виступив проти російського тексту документа за кілька хвилин до кінця голосування. Стало відомо, хто у Верховній Раді найчастіше прогулював засідання. За півроку роботи Верховної Ради найчастіше голосування пропускали депутати від ОПЗЖ, «Батьківщини» та «Слуги народу». Зокрема, найбільшими прогульниками стали Вадим Рабінович – 74% пропущених засідань, Вадим Столяр – 69% і Денис Ісієнко – 62% прогулів. У списку прогульників також опинилися Олександр Дубінський – «Слуга народу», Анжеліка Лабунська – «Батьківщина» і Юлія Тимошенко – «Батьківщина».
6 квітня о 10 годині для учнів 5-11 класів з усієї країни стартує проект «Всеукраїнська школа онлайн». Уроки з 11 предметів, які за чітким розкладом транслюватимуть українські телеканали та YouTube-канал Міністерства освіти і науки. Проект став можливим завдяки спільним зусиллям Офісу президента України, Міністерства освіти і науки, Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, громадської спілки «Освіторія», а також 40 небайдужих педагогів, що зголосилися стати вчителями для усієї країни. На Закарпатті поліція затримала озброєного чоловіка. 4 квітня пізно ввечері під час патрулювання в селищі Солотвино поліцейський зупинили автомобіль марки BMW X5, в якому знаходилися водій та пасажир. За кермом перебував 33-річний чоловік з явними ознаками сп'яніння. Медосвідування підтвердило, що водій перебуває в стані наркотичного сп'яніння. На нього працівники поліції склали адміністративний протокол, вилучили посвідчення водія та відсторонили від керування транспортним засобом, повідомляє відділ комунікації поліції в Закарпатській області. 40-річного пасажира працівники поліції вилучили предмет, схожий на пістолет, боєприпаси до нього та металевий продовгуватий предмет з металевим наконечником та дерев'яну біту. Усі вилучені речі направлять на експертизу. Закарпатські пенсіонери чекають перерахунку пенсії, адже у ЗМІ та соцмережах поширюють інформацію про підняття виплати, також обіцянки уряду допомогти пенсіонерам у зв'язку з ситуацією з коронавірусом. Аби уникнути чуток і опиратися на достовірну інформацію, наші журналісти звернулися за роз'ясненням до Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатській області. Детальніше про те, чи буде індексація та хто з пенсіонерів, скільки і коли отримає надбавки – у сюжеті. Індексацію пенсії обіцяли провести ще 1 березня. У зв'язку з карантином президент анонсував допомогу пенсіонерам. Різну інформацію можна почути в соцмережах і пресі. Закарпатці теж, як кажуть, чули дзвін та не знають, де він. Не знаю я, это самое, перерахунка не будет, я работаю, а будет работающим еще или нет, я не знаю. А что такое 1000? Чула, велика радість, якщо пенсія 1600. Дуже приємно, звісно, що будуть додавляти. Я чув, що 1000 гривень будуть додавляти. Я так чув. І будуть давати, казали, що інвалідам будуть давати таким, ну що, ну по інвалідності. То правильно. То до 5 тисяч у кого є пенсія. В кого вище 5 тисяч, за тим не будуть додавати. Читав розпорядження уряду, що повинні бути надбавки для пенсіонерів в розмірі 1000 гривень, якщо я не помиляюся, а тим, в кого дохід менше 4 тисяч гривень, має бути надбавка там 500 чи щось таке. Щомісячно по 500 гривень доплачуватимуть пенсіонерам старше 80 років із розміром пенсій до 9205 гривень, а таких в Закарпатті 29300 осіб. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів 1 квітня. Уже проводиться виборка цих пенсіонерів на рівні центральному, тобто готується програма нарахування. І я думаю, що за вихідні ми будемо вже робити саме нарахування з таким розрахунком, щоб в понеділок подати відомості на поштове відділення і у банківські установи, там, де пенсіонер отримує пенсію, для того, щоб вже 7 числа пошта змогла рознести, скажімо, ці виплати разом із пенсією. Крім того, пенсіонери старше 80 років з розміром пенсії, після цього підвищення меншим, ніж 2600 гривень та стажем роботи, жінки 20 років, чоловіки 25 років, отримують доплату від 1000 гривень. Що стосується індексації, то вона проводитиметься в травні 2020-го. Індексації і 1000 гривень, так само, яка прописана в цій постанові, значить, вона буде здійснюватися після цього, як Верховною Радою буде прийнято зміни до державного бюджету. Відповідно, органи пенсійного фонду повинні ці суми закласти в державний бюджет пенсійного фонду для того, щоб ми могли здійснювати виплати. Якщо буде, скажімо, найближчим часом ці зміни внесені, то органи пенсійного фонду у квітні місяці пенсіонерам, яких розмір пенсії складає менше, ніж 5 тисяч гривень, кожний отримає по 1000 гривень. Це такі компенсаційні виплати. Пенсійний фонд у зв'язку з карантином змінив графік роботи. На місцях працюють єдині вікна, де приймають людей тільки для виплат на поховання, новопризначених пенсій та в особливих ситуаціях. Перерахунки, які по 42 статті, про які так само йшла мова, ми вже їх здійснили у березні місяці і вже з 1 квітня люди отримають ці перераховані пенсії. В середньому у нас десь 140 гривень виходить один перерахунок, людина отримує, і їх порядка у нас 8900 пенсіонерів, які отримують по 42 статті. Тобто це мається про заробітну плату і стаж.
Представники пенсійного фонду звертаються до пенсіонерів з проханням бути обачними і отримувати пенсію в звичному режимі на картку або поштою додому, в жодному разі не реагувати на дзвінки про нібито зміни реквізитів чи номерів. Адже під час карантину шахраї вкрай активізувались, а люди похилого віку для них легка здобич, тож не варто йти в банк, аби оплатити комуналку, це можна зробити і не виходячи з дому. На Закарпатті стрімко зростає кількість пожеж в екосистемах. Лише за минулу добу в області зареєстровано 49 загорянь сміття, сухої трави та чагарників на відкритій території. Загалом внаслідок цих пожеж вогонь знищив 65 гектарів рослинності. Окрім того, у двох випадках полум'я з трави перекинулося на споруди, повідомляють у ДСНС України в Закарпатській області. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Допомога під час карантину, обіди для малозабезпечених, допомогти родині, пожежа забрала житло. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу та довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось.